Вітаю! На телеканалі «Сфера» новини Рівненщини за тиждень. Як завжди, ми говоримо про найголовніші події останніх 7 днів. Якою буде зима цього року? Синоптики обласного гідрометцентру розповіли, чи буде сніг прикрашати вулиці у новорічну ніч. Подробиці дізнавалась Любов Данча. На календарі 30 листопада на вулиці плюсова температура та незначні опади. Осіння пора на Рівненщині була відносно теплою. Та вже на порозі зима. За прогнозами місцевих синоптиків, вона не буде суворою. Протягом всієї зими, то січень ми очікуємо в межах норми. Тобто, якщо, наприклад, розуміємо, що температура повітря в січні завжди там норма мінус 20, то це, наприклад, буде мінус 18. І лютий буде більш таким лояльним, більш теплим місяцем зими. Завершення зими ми очікуємо десь в середині березня, отаким чином. Значить, температури протягом всієї зими будуть в межах норми. Але хочу знати, що, звичайно, що сніг буде, і такі наскоки холодів температурних, тобто може бути, наприклад, 5 днів, це така сильна зима мінусова, а потім буде спадати на тепло. Тобто зиму ми очікуємо не суровою. Розпочнеться зима з мокрого снігу та незначних морозів. Перші два тижні грудня ми очікуємо дощі з мокрим снігом, і температура повітря буде сягати в день до плюс 7-8 градусів тепла. Наприклад, якщо брати наступні три дні, то в нас температура вночі буде від мінус 2 до 3 градусів тепла, вночі буде до мінус 2, мінус 3, а в день буде 0 плюс 5. І мокрий сніг. На Новий рік дітворі також не вдасться пограти в сніжки, адже за прогнозами синоптиків варто очікувати мокрий сніг та невеликі морози. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин. Прихід зими для водіїв Рівного додає клопоту. Разом з тим, аби зменшити кількість заторів у центрі, міська влада знову планує обмежити рух приватного транспорту по вулиці Соборній. Подробиці дізнавалась Владислава Стецюк. Вже з 1 грудня рух приватного автотранспорту по вулиці Соборній знову буде частково обмежено. За словами Володимира Хомка, нині це єдиний варіант розвантаження центру. До мене знову звернулася маса перевізників і так далі. Там різні фантастичні ідеї про регулювання. Все, що пробували робити, не виходить цього. Це Соборна була, я скільки живу в місті Рівного, Соборна була закрита. Можливо, вона була відкрита, коли мені було 2 роки, машин не було. Але скільки я це пам'ятаю, Соборна була закрита. Проте, ймовірно, що наступного року Соборну знову можуть відкрити на деякий час, адже в планах друга черга ремонту мосту. Наступному році буде продовження того ж ремонту іншої частини моста раз. Друге, ми капітально працюємо зараз над вулицею князя Володимира. Ми зробили ремонт між мостами. Далі, ви бачите, ми будемо продовжувати від мосту до рівня Холоду, далі до цього, і розширити третю полосу постараємося зробити з виходом на Бахарєва. Аж від останнього мосту до Бахарєва ця частина буде відремонтована. Таким чином, міська влада сподівається збільшити пропускну спроможність вулиці князя Володимира. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. На другому пленарному засіданні сесії Рівнеради депутатам вдалося сформувати постійні комісії та обрати їх голів. Також встигли розглянути декілька звернень та навіть відкрити журналістам скандальні факти підробки рішень сесії минулого скликання, якими нині займаються правоохоронні органи. Отож, про все найцікавіше. Дивимося далі у сюжеті Ірини Мороз. Під час другого пленарного засідання сесії Рівнеради депутати проголосували за утворення 8 постійних комісій. Проте не всіх міських обранців розподіл та процес обговорення задовольнив. Є представники з 7 фракцій. Так. Можна було, якби нормальний голова, зібрав всіх представників, зробив обговорення, кожна фракція сказала б якесь своє слово, знайшли б общі рішення. У нас вже друге пленарне засідання, а ви навіть ні разу не зібрали, щоб поговорити. У вас є ізбрані, які ви збираєтесь, вирішуєте, складаєте проєкти рішень. Скажіть, це культурно і красиво чи ні? Я і в попередній каденції не збирав фракції, це функції секретаріату ради, і це буде займатися рада. Ви зараз оберете і будете займатися цим. Я, міський голова, цього робити не буду і не планував цього робити. Будь ласка, всі, хто написав заяву, ми врахували. Після затвердження складу комісії свою претензію озвучив міський обранець Олександр Чубай, який попросив пояснити, чому його дружину депутата Тетяну Чубай не включили до очолюваної ним комісії з питань регламенту. Роз'яснення дають юристи Рівнеради. З огляду на те, що в комісії, в якій ви є головою, буде ваша дружина, буде наявний потенційний конфлікт інтересів, зумовлених саме сімейними відносинами. Ви заявляєте дуже серйозне звинувачення. Це не звинувачення. А про що ви говорите?
Про які немайновий чи майновий інтерес іде мова? Я думаю, що це некомпетентна позиція. Да, некомпетентна позиція. Тобто я хотів, щоб її озвучив юрист. Також під час засідання депутат Рівнеради Анатолій Чугуйовець оприлюднив інформацію про скандальну підробку попередніх сесійних рішень. За допомогою таких махінацій невідомим особам вдалося привласнити 4 земельні ділянки по вулиці Ярослава Гашика. Нині з цим питанням розбираються правоохоронні органи, розповідає міський голова. Підробили рішення сесії з мокрою печаткою. Ну, якщо підробляють гроші, то рішення сесії, ну, що таке підробити рішення сесії? Це що, з водяними знаками воно чи що? Але тут, я думаю, не одна людина задіяна, бо реєстратор повинен був перевірити. Тобто компетентні органи, не сумніваюся, розберуться. Воно набуло розголосу, ніхто не дасть його замяти. На завершення другого пленарного засідання вперше обрані депутати попросили організувати для них спеціальні навчання для того, щоб краще розібратись в роботі та повноваженнях депутата. Що ж до членів виконкому, то їх оберуть та затвердять вже до кінця цього тижня. Ірина Мороз, Вадим Друздюк, випуск новин. Справа на мільйони. Рівненський благодійний фонд та Рада голів ОСББ можуть отримати кругленьку суму компенсації, якщо їм вдасться відсудити 300 мільйонів євро у Збірбанку Росії. Саме таку суму свого часу вклав один рівнянин у Луганському відділенні. Чому він намагається тут забрати свої гроші та як його підтримували активісти біля стін міського суду, дивимося далі у сюжеті Ірини Мороз. Минулого року вихідець з Рівного поклав на депозитний рахунок у Збірбанку Росії 300 мільйонів євро під 8% річних. Відділення банку знаходиться в Луганську, тому після бойових дій чоловік просто не зміг забрати цю суму. Повернути мільйони тепер хоче у своєму рідному місті, де є теж представництво Збірбанку. Аби залучити громадськість та зробити справу резонансною, із своїми грошима обіцяв поділитися. Так Рада голів ОСББ та деякі благодійні фонди можуть отримати кругленьку суму компенсації. Саме тому активісти жваво взялися за цю справу і вже вдруге подають позовну заяву до міського суду. Першу позовну заяву міський суд розглянув, але не надав нам, як позивачам, рішення, чи задоволено, чи відхилено, чому відхилено, для того, щоб ми могли щось собі визначати подальші напрямки розвитку цієї події. Нам просто зателефонували юристи і повідомили, що ваша позовна заява відхилена, пояснивши це тим, що це не є підслідне для даного суду, тобто нам треба необхідно звертатися до іншого суду, наскільки я розумію. Ну, для того, щоб це зрозуміти, ну, нам треба насправді отримати позовну заяву, відповідь на позовну заяву. Під міським судом активісти влаштували своєрідну акцію протесту. Розповідають, таким чином хочуть привернути до цієї справи більше уваги і домогтися справедливості. Ми прийшли сюди до міського суду для того, щоб задекларувати, що за нами стоїть громада, які хочуть зробити утеплення. Якщо судді в мантіях міського суду, які приїжджають на недешевих автомобілях до себе на роботу і проживають не в дешевих маєтках, то вони мають зрозуміти, що люди прийшли, які проживають в хрущових п'ятиэтажках, які хочуть зробити в своїх будинках утеплення, встановити ІТП. А ні, то ми прийдемо і робити пікети під їхні будинки. Якщо кошти з банку вдасться повернути, Рада голів ОСББ отримає 340 мільйонів гривень і на ці гроші зможе значно покращити благоустрій у нашому місті. Якщо ці кошти використаються для Ради голів ОСББ, я думаю, що ми утеплимо 100% місто і встановимо прилади обліку теплової енергії з ІТП всюди. Бо тому що 1% нашої частки – це буде один муніципальний бюджет. Проте, яка ймовірність того, що кругленьку суму вдасться повернути, відповісти важко. Хоча юристи констатують, всі необхідні для цього документи є. Справа в тому, що цивільне провадження, так, всі підтверджуючі документи про те, що кошти вносилися, є, тому я оцінюю шанси як позитивні. Ну, на жаль, питання до стану нашої судової системи, так, яке не дає можливості повністю ствердно дати відповідь на ваше запитання. От про власника мільйонів пана Євгенія активісти нічого не розповідають. Звідки така сума була у чоловіка, теж ні слухом, ні духом. Журналістам лише пообіцяли познайомитися ближче з вкладником, вони зможуть пізніше. Для цього влаштують прес-конференцію. Ірина Мороз, Олександр Куриленко, випуск новин. На
Нагадаю, ви дивитесь новини Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. Страшний діагноз ще не вирок. У Всесвітній день боротьби зі СНІДом у Рівному розповіли все про небезпечне захворювання. Так, нині ситуація із цим недугом у нашому регіоні стабільна, а ВІЛ-інфіковані мають шанс прожити довше. Яких ще результатів вдалося досягнути спеціалістам у сфері лікування та профілактики ВІЛ-СНІДу в області, дивимося далі у сюжеті Вікторія Бондар. ВІЛ-інфекція – не кінець життя. На Рівненщині зафіксовано понад 2000 осіб із вірусом імунодефіциту людини. Більше 500 ВІЛ-інфікованих жінок народили дітей, з яких лише 20 малят мали позитивний результат. Головний лікар обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Олена Гандзюк зазначає, нині домінуючим шляхом передачі вірусу перестав бути ін'єкційний. Цією недугою дедалі частіше заражаються статевим шляхом. Ми на фоні всієї України займаємо таке місце, як займають всі західні регіони, десь ми в кінці. Хоча темпи поширення ВІЛ-інфекції у нас трошки стабілізувалися, але зменшити їх не вдається. Ми більше 200 людей реєструємо кожного року. Тобто майже кожен день у нас фактично одна людина стає в центр СНІДу з діагнозом ВІЛ-інфекція. Втім, якщо вчасно виявити цей вірус, він не завжди може бути вироком. Головне – дотримуватися рекомендацій лікарів і постійно приймати потрібні лікарські препарати. Зменшення смертності та збільшення тривалості життя ВІЛ-інфікованих – це чи не єдиний позитивний показник, який Україна може на сьогодні продемонструвати. На жаль, ми не можемо продемонструвати зменшення нових випадків, все-таки в нас не спостерігається зменшення нових випадків. В середньому в Україні за рік реєструється до 20 тисяч нових випадків, виявляється. Але зменшенням смертності і так само в Рівненській області ми демонструємо цей показник, тому що ми призначаємо антиретровірусну терапію. У обласному центрі СНІДу створені усі умови для профілактики та лікування не лише ВІЛ-СНІДу, а й туберкульозу та гепатиту. Тут працюють лікарі всіх профільних напрямків та є відповідне медичне обладнання. Окрім того, кілька разів на тиждень районами області їздить мобільна амбулаторія, яка пристосована для проведення експрес-тестування представників груп ризику, а саме ув'язнених, працівників секс-бізнесу та представників нетрадиційної орієнтації. Втім, віце-президент благодійного фонду «Майбутнє без СНІДу» Людмила Рибчук зазначає, що нині і туберкульоз, і ВІЛ-СНІД перестали бути хворобами виключно людей асоціальної поведінки. В нас зараз почали йти споживачі і соціально адаптовані, яким цікаво не так отримати наші видаткові матеріали, шприц, спиртову серветку, як анонімно прийти і обстежитись, швидко і анонімно. Тобто він заходить в нашу мобільну амбулаторію, за 15 хвилин він має результат. І знає, тобто якщо в його була ризикована поведінка, а в їх практично всіх ризикована поведінка, він знає результат свого тесту на ВІЛ, на гепатит С і на сифіліс. Окрім того, профілактика захворювання здійснюється і більш простими та популярними шляхами. Безкоштовно роздаються презервативи, лубриканти, брошури та шприци. Дане захворювання, воно тісно переплітається із рівнем життя населення і як суспільство відноситься до тої чи іншої проблеми. Але, не дивлячись на все, в нас є певні досягнення, в нас є певні результати. Можна сказати, що ми вже протягом останніх 15 років реально втілюємо обласні програми, які в нас були прийняті за цей період щодо фінансування. Та незважаючи на таке, так би мовити, затишшя, Олена Гандзюк припускає, що у зв'язку із подіями на сході України в області прогнозується поширення інфекції, адже будь-яка імміграція завжди сприяла спалаху захворювання. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. Просять, щоб їх підвали не продавали. Під час сесії Рівнеради мешканці Соборної 61 звернулися до депутатів за допомогою. Розповідають, суміжні приміщення до їх будинку хочуть продати, але вони проти таких втручань. Більше про проблему розкаже Ірина Мороз. На сесію із вимогою припинити продаж підвалів будинку на Соборній 61 звернулися мешканці. Переконані, вони призначені лише для забезпечення експлуатації та побутового обслуговування будинку, а не для бізнесу. Ми звертаємося до громадських організацій України з інформацією про незаконність дій управління комунальною власністю міста Рівне, яке об'явило про продаж підвалів нашого будинку через декілька днів.
Ми звертаємося до чесних українських юристів за допомогою у підготовці необхідних документів для оскарження дій рівненської влади у судах. Ми вимагаємо негайних зборів мешканців багатоквартирних будинків міста Рівне для підготовки відповідних рішень Верховною Радою і Президентом України, які забороняють відчуження підсобних приміщень мешканців будинків. Ці приміщення перебувають у комунальній власності міста, пояснюють фахівці управління, і раніше мали свого орендаря. На сьогоднішній день ці приміщення на балансі управління комунальною власністю. Абсолютно ніяких приміщень за цією адресою сьогодні в продажі не існує, оскільки Рівненська міська рада відповідних рішень не приймала. На сьогодні орендар, який орендував Соборну 61, це підвальне приміщення магазину «Діамант». Власник даного магазину орендувала приміщення, відмовилась від договору оренди і проводиться робота по оголошенню конкурсу по передачі в оренду даних нежитлових приміщень. Передати ці приміщення в користування мешканцям неможливо, пояснює міський голова. Для цього необхідні ініціативи на законодавчому рівні. Це приміщення знаходиться на балансі як комунальне приміщення. Ніхто в цьому приміщенні не зможе. Якщо ви звернетесь до Верховної Ради і вона прийме такий закон, очевидно, ми його виконаємо. Але без відповідного закону ні я, ні секретар, ні голова обласної адміністрації, ні навіть пан Порошенко зробити цього не зможуть. Мешканці від свого відступатись не збираються і просять всіх небайдужих їх підтримати. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. Кандидати до патрульної поліції зробили ще один крок до омріяної професії. Їх перевіряють на стресостійкість, комунікабельність та організованість. Кожного дня дві групи кандидатів до 50 чоловік, які вже пройшли фізичний відбір, приступили до психологічного тестування. Як пройшло чергове випробування, дивимося далі у сюжеті Вікторії Бондар. Вулиці під контролем. Незабаром Рівне буде під пильним оком зразкових поліцейських, адже відбір до нової патрульної поліції вже на завершальному етапі. Після перевірки стану фізичної підготовки кандидати приступили до психологічного тестування. До цього етапу підготуватися неможливо. Тести ці тривають приблизно півтори години, і кандидати мають відповісти на понад півтисячі питань. 32-річний рівнянин Володимир Сільман вперто прямує до своєї мети. Для себе він точно вирішив стати полісменом. Нині він працює охоронником та вірить, що завдяки цій реформі зможе продовжити династію правоохоронців. Зазначає, із усіх пройдених етапів це випробування для нього було чи не найлегшим. Такої підготовки ніякої не потрібно, ні фізичних зусиль, ні якихось там психологічних. Все набагато легко. Да, ні, вірно, невірно. Нажимати за комп'ютером, тобто без складностей ніяких не було при проходженні цього психологічного тестування. Багато питань було особистих, ось більш такі про сімейні там, які відносини, якби хотіли дізнатися внутрішній світ якби людини, почуття їхні, переживання, страхи. Триватиме цей психологічний етап до 7 грудня. Протестувати мають ще понад 1000 кандидатів. Наступний крок – проходження співбесіди, під час якої спеціальна комісія визначить тих осіб, які придатні для подальшого навчання. Традиційно про дату та час останнього випробування претендентів сповіщатимуть через електронну пошту. Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин. Геть радянські. У Рівному активно виконують закон про декомунізацію. Вже визначені пам'ятки, що підлягають видозміненню чи знесенню, та вулиці, які будуть перейменовані. Отож, як у нашому місті виганятимуть дух Радянського Союзу, дивимося далі у сюжеті Ірини Мороз. Ось ця мозаїка в самому серці Рівного, присвячена 700-річчю міста, підлягає знесенню. Адже тут закарбовані символи Радянського Союзу. Так велить закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. В управлінні містобудування та архітектури розповідають, це художнє панно є в першу чергу історичною та мистецькою пам'яткою Рівного, тому повністю нищити його не будуть. Прийшли до висновку, що не можна так просто взяти і зняти всю цю мозаїку. Ну, по-перше, немає її чим замінити. Якщо ми її всю демонтуємо, що ж ми в центрі міста, на цьому торовці матимемо? Все ж таки
композиція, яка присвячена трудовим звершенням міста Рівного. Місто Рівне трудове, воно заслужило на те, щоб якось в пам'яті це і залишилось. Тому прийняли рішення, що опрацьовано буде самі елементи символіки. І пропрацьовуються варіанти не заміни, а як з мінімальними втратами, зберігши максимально естетичну художню цінність, все ж таки виконати закон про декомунізацію. Загалом під таку реконструкцію в нашому місті підлягає 14 пам'яток. Чимало таких знаходиться поблизу Дубенського кладовища. Радянською символікою прикрашений один з корпусів НУВГП і привокзальна площа. Остання теж найближчим часом зазнає змін. Стосовно пам'ятного знаку на привокзальній площі, там у нас є стела з елементами, присвячені комсомолу, також тут наявності у нас радянські ордени, то теж прийнято рішення на сьогоднішній день про їх демонтаж. Сама стела ще залишиться поки що, але ж на майбутнє буде, напевно, що при реконструкції самої привокзальної площі прийнято рішення про його подальшу долю і що ж там буде у нас взагалі. Перейменовуватимуть в нашому місті і назви вулиць. Відповідні проекти рішень будуть розглядатись на наступних засіданнях сесії Рівнеради. Наприклад, у відкритому доступі є ці проекти рішень про перейменування проспекту Олега Дундича на проспект Марка Безручка, вулиця Черняка на вулицю Сергія Бачинського, перейменування вулиці Бахарєва на вулицю Олександра Музичка. Це вже безпосередньо по проханню, по правого сектору. Ну, ми розглядали і такі варіанти. Вулиця Чернишевського пропонується перейменувати на вулицю Олександра Борисенка. Це вже молоді, сучасні, так би мовити, герої міста, які віддали своє життя і в зоні АТО, і герої Небесної Сотні. А от як рівняни ставляться до таких змін та процесу знищення радянської пропаганди, ми поцікавились під час вуличного опитування. Нікуди гроші дівати. Ми так кажемо, що треба би щось було взяти з того прошлого і як-то вирівняти цю ситуацію, що у нас є. Я категорично проти. Це люди дійсно живуть деякі за межою бідності. І оце така дурниця перейменовувати. Для чого? Прийде друга власть через 2 роки, через 3 знову міняється, знову щось нове. Для чого? Зараз не на часі, а взагалі їх міняти потрібно. Потрібно? Ми живемо в сучасному світі, і бачення повинно бути інше. Скільки часу потрібно буде на те, щоб викорінити у місті все совкове, ніхто точної відповіді не дає. Натомість експерти зізнаються, просто нищити пропагандистське минуле замало. Нам потрібно паралельно возвеличувати і свою історію та здобутки. Таким чином, у Рівному, окрім дошки пам'яті героїв Небесної Сотні та загиблим в АТО, планують створити пам'ятний знак, присвячений ідеям єдності українців. На розі вулиць Словацького та бульвару Незалежності встановлять 2 янгола, які триматимуть національну символіку. Нині для реалізації цього проекту вже готується проектно-кошторисна документація. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. Міськвиконком затвердили. Під час засідання сесії Рівнеради депутати проголосували утворення виконавчого комітету і затвердили чисельність та його склад. Щоправда, не без суперечок. Усі подробиці далі від Ірини Мороз. Рівне стало чи не останнім містом в Україні, де після місцевих виборів затвердили склад та чисельність виконавчого комітету, хоча й не без суперечок. Одні депутати нарікали, що цей проект рішення про утворення виконкому не був оприлюднений за 20 днів, як це належить за законом. Інші обурювалися, чому не всі запропоновані кандидатури увійшли до складу виконкому. Нам було подано лист, що просимо включити в склад виконавчого комітету Юрченко Павло Гриляко Оксану Миколаївну, однак це було проігноровано. Вадим Євгенович, чому ви боїтеся громадський контроль? У мене був вибір внести чи диктора радіо, чи ту же Ніну Скибу, яка через день буває на фронті. Я прийняв рішення внести Ніну Скибу. А депутат Рівнеради Володимир Кудрін взагалі запропонував зняти питання затвердження виконкому з голосування. Але міський голова пояснює, часу на відтермінування Рівне немає, адже вже 15 грудня виконком повинен затвердити бюджет Рівного на наступний рік. Таким чином депутати таки затвердили. Виконавчий комітет міста, до його складу увійшли 22 особи. Цей склад – це продукт компромісу.
чому воно було проголосоване, я майже був впевнений, тому що це все було обговорено з політичними силами. І більшість людей, які потрібні для роботи. Є й громадські активісти, я довго думав, кого включити, але основна маса – це ті люди, які будуть приймати рішення. От нам треба, допустим, обласний водоканал. Він мені не підпорядкований. Але як член виконкому, ви розумієте, в мене є на вплив, бо обласний водоканал підпорядкований обласній раді. І це створює проблеми нам. А так і теплопостачальний, і ТЕТ в виконкомі. А от обіймати посаду керуючого справами виконавчого комітету буде й надалі Петро Середюк. Міський голова розповідає, цій кандидатурі довіряє. Петро Леонтійович працює рік. Я мав час до нього придивитись. Мене він влаштовує, мене особисто. Мені з ним відносно комфортно. Робота – це не ахти, яка і не дуже оплачена, але дуже відповідальна. Тому що всі рішення виконкому, мої розпорядження готує він. І мені людина треба, якій би я довіряв, щоб не щось, ну, не якоїсь біди не було. Наприкінці засідання депутат міської ради Олександр Нестерук звернувся до мера з проханням призначити громадські слухання зі створення на Басовому куті вейк-парку. Точна дата обговорення цього проекту буде встановлена та оприлюднена вже сесії Рівнеради. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. Аби зима не застала зненацька, а приніше неприємні сюрпризи, аварійно-рятувальні служби Рівненщини заздалегідь підготувалися до зимового періоду та прийом погоди. Вони провели спільну прес-конференцію, аби розповісти про стан готовності та чого чекати від цьогорічної зими. Подробиці у сюжеті Владислави Стецюк. Гідрометеорологи, рятувальники, енергетики та шляховики зібрались разом, аби розповісти про готовність до зимового періоду. Звісно, зі зміною клімату суворих морозів та снігових заметів стало значно менше. Проте все ж зима є зима, зазначають метеорологи. Цю зиму ми очікуємо, вона не буде дуже суровою, вона буде в межах, в принципі, норми. Опади, звичайно, що будуть, і будуть наскоки таких холодів. Це є, мабуть, ті капризи, які нам робить погода. І холоди будуть з наскоками, тобто це, якщо говорити наприклад, то це буде, наприклад, 5-7 днів сильних морозів і снігопадів. Але таких великих снігопадів цього року ми не очікуємо. Тому рятувальники краю заздалегідь підготувались і людей обігрівати, і зі снігового полону автівки визволяти, та дороги розчищати. Головним управлінням спільно з Департаментом соціального захисту будуть у разі пониження температур повітря будуть організовані так звані соціальні патрулі, які будуть розгорнуті з метою попередження перехолоджень та надання допомоги громадянам. До виконання завдань за призначенням у період загрози або виникнення ускладнень автотранспортного сполучення в осінньо-зимовий період в головному управлінні визначена спеціальна та інженерна техніка. Це такі автомобілі, як крази, мази, зіли з напівпричепами. Боротися зі сніговими заметами та ожеледицею готуються і шляховики. Ми цьому році, як ніколи, закупили для нашої основної підрядної організації дочірнього підприємства «Рівненський облавтодор» 52 вагони солі промислової та з антизлежувачем, це 4300 тонн. Також заготовили 25 тисяч метрів кубічних піщано-соляної суміші. Це є інертний матеріал. Разом із тим нарікають шляховики на автовласників, що не міняють гуму на зимову, а водії великогабаритних вантажівок подекуди не мають з собою ланцюгів. Це, в свою чергу, стає однією з причин заторів та ДТП у зимовий період. Також Микола Козачок розповів, що на узбіччях проблемних ділянок доріг буде заготовлено піщано-сольову суміш, аби водії в разі необхідності могли нею скористатись. Додає зима клопоту і енергетикам. 80% аварійних відключень стається через старе гілля дерев, що не витримує поривів вітру чи обледеніння і падає на лінії електропередач. І хоча енергетики просять людей спилювати гілля, що близько до лінії електропередач, мешканці часто такі прохання ігнорують або ж і забороняють працівникам обленерго чіпати їхні дерева. Вони не роблять такого обрізання гілля дерев, тому що, ну, можливо, вони не знають або не хочуть цього робити. Деколи це свідомо йдуть на це, тому що одна гілка якогось горіха, чи там сливи, чи ще якихось фруктів, це їх вражає, їх гроші, вони не хочуть їх відпилювати. Коли навіть наші працівники кажуть, що це ви маєте зробити, давайте ми зараз спіляємо цю гілку, оце дерево тут наведемо ладу і зробимо це, вони противляться, кажуть, що ми цього не будемо
будемо робити. Не ти це дерево сажав і не тобі його різати. Це мій горіх. А що через це цей горіх, наприклад, село буде без електропостачання, або ще гірше, що ці лінії електропередач буде обірвана і може бути не знеструмиться автоматично, тому що десь на кущі впаде. І це небезпека для мешканців цього села і для дітей, то про це мешканці не думають. В разі сильних морозів готові надзвичайники по області облаштовувати пункти обігріву. Для попередження переохолодження людей, надання допомоги населенню в період низьких температур, у разі необхідності планується створити пункти обігріву на базі ФАПів, дільничих лікарень і об'єктів соціального захисту. У Рівному ж традиційно в разі зниження температури до мінус 15 і нижче буде розгорнуто пункт обігріву за Кінопалацем Україна. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. «Ти – зірка» – так називається конкурс, який відбувся у навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина». Провели його вже традиційно з нагоди Міжнародного дня інвалідів, який відзначають у багатьох країнах 3 грудня. Це свято започаткувала Організація Об'єднаних Націй у 1992 році. І якщо на початку 20-го сторіччя основними проблемами суспільства були турбота і догляд за інвалідами, то тепер активно піднімається питання їхнього навчання. Подробиці розкаже Любов Данче. У навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина» відбувся конкурс «Ти зірка». Участь у ньому взяли більше 20 дітей з особливими потребами. Олександра навчається у центрі вже 7 років, а свої таланти на цьому конкурсі демонструє вже вдруге. Мені подобається, що вже 3-й рік фестиваль дитячої творчості «Ти зірка». Я вже 2-й рік тут, як сказати, виступаю. В тому році я співав про батьківщину пісню, а в цьому році співаю «Надія є». Наш гурт називається «Надія», наспіває 5 дітей. І мені подобається, дуже подобається тут вчителі, заклад теж подобається, що дуже подобається, що ми тут, як сказати, кожного року виступаємо. І на різних святах виступаємо. Цього року всі учасники конкурсу показували свої вокальні вміння. Основна тематика пісень патріотична. Наталія Вяткіна, член журі, вже 3-й рік поспіль оцінює здібності юних талантів. Каже, що вони дійсно особливі, щирі і безкорисливі, і вірять в світле майбутнє. Фізичні або якісь нервово-психологічні речі, які ми бачимо звичайним нашим поглядом, вони насправді в дітей забирають якусь одну сторону життя, але дають неймовірно іншу. Це неймовірно щирі, відкриті, позитивні і добрі діти. Саме це вони на цьому фестивалі несуть нам зі сцени. Солодкими подарунками на конкурс традиційно завітав і міський голова Рівного Володимир Хомко. Очільник зазначив, що цей заклад є одним із кращих в системі інклюзивної освіти. Є особлива дитина, є пагінець, якщо ви побачите, то ремонти всюди пороблені, євроремонти, обладнання все сучасне, все робиться так, щоб люди відчували себе комфортно в цьому середовищі. Я у них кожний рік на Різдво, кожний рік на Великдень, ну і от в цей день. Тому я відчуваю таку, не то щоб потреба, а обов'язок свій тут бути. От сьогодні Муляренко пішов в Пагінець, а я пішов сюди, щоб ви не відчували, що влада за них дбає. Всі учасники конкурсу «Ти зірка» отримали подарунки та, головне, масу задоволення. Загалом у навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина» нині перебуває 173 вихованці. Директор закладу каже, що до кожного є особливий підхід програми, адже вони навчають дітей з різними вадами. У нас є батьківська програма, де ми всі активно майстер-класи проводять, як і батьки, так і вчителі. Ось, і зараз у нас така є програма «Школа життєвої компетентності», ми називаємо, тому що ми формуємо компетентності всім, і дітям, і батькам у спілкуванні з дітьми. Кожен має право на гідне та щасливе життя. І саме ці діти є прикладом того, що надія є, просто повір у це. Тобі сонце сяє, тобі вода тече.
Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Орфанні не безправні. Під таким гаслом активісти, волонтери та медики організували науково-практичну конференцію та виставку фотосвітлин, присвячену рідкісним захворюванням. Здебільшого орфанні хвороби зустрічаються у дітей та успадковуються генетично. З якими проблемами на сьогоднішній день стикаються такі пацієнти та чи прислухається до їх потреб держава? Про це далі Ірина Мороз. 3 роки тому лікарі поставили маленькому Максимові діагноз муковісцидоз. Мама розповідає, раніше ніколи не стикалася з таким терміном, як орфанні хвороби, доки проблема не торкнулася її особисто. Нині хлопчикові доводиться проходити дороговартісне лікування, приймати препарати базової та антибіотикової терапії. В нашій державі на сьогоднішній день проблема з забезпеченням лікарськими засобами орфанних захворювань не вирішена. Основний тягар все ж таки лягає на плечі батьків. Ну, а це дуже великі кошти, до десятків тисяч кожного місяця. За статистикою, орфанні хвороби зустрічаються всього у 5% населення України. Вони є доволі рідкісними та вимагають лікування впродовж всього життя. Проте, якщо хвороба зустрічається нечасто, це не означає, що на неї потрібно менше звертати уваги, переконані активісти. На сьогоднішній день вони прагнуть згуртувати зусилля навколо проблем та потреб орфанних хворих. На жаль, Міністерство охорони здоров'я не в повному обсязі задовольняє такі потреби пацієнтів, а особливість тих пацієнтів є в тому, що їх треба лікувати безперервно. Якщо вже ми почали лікувати пацієнта, ми не можемо зупинитися, тому що він дуже швидко може або померти, або все його попереднє лікування зведеться просто на нівець. Тому і говоримо сьогодні про те, що це є необхідно безперебійне пожиттєве лікування за допомогою суспільних зусиль. Це є держава, державне фінансування і це є місцеві бюджети, які дофінансують ті програми, які не профінансовані в повному обсязі. Дійсно, до вирішення проблем орфанних хворих повинні долучатися представники влади на місцях, розповідають правозахисники. Адже одних законів для того, щоб бути почутими, замало. Ці питання повинні вирішувати комісії. Спеціальні комісії, які складаються при обласних радах і обласних адміністраціях. В ці комісії ми дуже рекомендуємо, ми плавники дуже рекомендуємо входити членам батьківських або пацієнтських організацій. Ці комісії займаються питаннями забезпечення хворих. І ці комісії – це такий рідкий випадок, коли нормативний акт чітко каже, не тільки з бюджетних коштів, але повинні привлекати всі можливі кошти, в тому разі і в небюджет. У боротьбі з орфанними хворобами Україна також може використати іноземний досвід. Так, на конференцію завітав експерт з Італії П'єтро Армані. В Італії ми створили цілу сітку допомоги, і нині наші пацієнти лікуються безкоштовно. У нас є національний закон, який містить все, що потрібно для лікування. Дуже важливо вимагати в уряду протокол, щоб він визнав рідкісні хвороби і щоб вказував всі ті рідкісні патології, що з'являються на певній території. Наостанок меценат з Італії П'єтро Армані розповів, у нього на батьківщині напередодні новорічних свят відбудеться чимало благодійних акцій. Зібраними коштами він планує поділитись з українськими орфанними хворими. Ірина Мороз, Ярослав Бондарчук, випуск новин. І на продовження теми лікування муковісцидозу у Рівному створили гідні умови для лікування. На базі Рівненського обласного спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення відкрили палати для хворих на муковісцидоз. Скільки в області людей мають цю недугу та як вдалося створити центр для лікування таких хворих, знає Любов Данче. У місті відкрили палати центру муковісцидозу на базі Рівненського обласного спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення. Загалом, за словами фахівців, у місті хворих на цю недугу налічується 30 чоловік. Більшість із них – діти. Олена Бондаренко лікує свою доньку з самого народження. Каже, що всі процедури дуже дороговартісні. Десь 2000 дітей, які йде на Креон, а ще йде Урсуфальк, це ще 1000 гривень, ну біля 1700. Антибіотик, ну і антибіотикотерапія, коли лягаєш, це дуже дорого. Треба буде в грудні місяці капатися, нам вже на даний момент 10 тисяч обійшлося. Що ж це за недуга? Муковісцидоз – це спадкове захворювання, при якому уражаються всі органи, які виділяють слиз. За словами фахівців, завдяки сучасним технологіям, боротися з ним стало набагато легше.
На щастя, сучасна медицина і медичні технології дають можливість лікувати дітей, які переходять вже в дорослий вік. Тепер виживання дітей, які хворіли на муковісцидоз, були в Україні до 8 років. Зараз сучасними технологіями діти живуть і дорослі живуть вже більше до 60 років у світі. Батьки хворих дітей на муковісцидоз ще рік тому звернулись до місцевих посадовців, аби з їх допомогою створити належні умови для людей, які мають цю недугу. В результаті чого і з'явився новий центр. На реалізацію цього проекту виділили 800 тисяч гривень. Не обійшлося й без допомоги меценатів. Ганні Татаренко вдалося зв'язатися з лікарем з Італії, який погодився допомогти у вирішенні їх проблеми. Він допоміг обладнати, закупити все, що необхідно в палати. Це в першу чергу. Другу чергу, що він нам небулайзери, це інгалятори такі, які користуються наші дітки, він нам висилав за кордону з Італії. Він висилав нам пеп-маски, які потрібно для діток, щоб працювали добре легені. Він висилав нам пульсоксиметри, часом антибіотики, тому що вони, звичайно, дуже дороговартісні. П'єтро Армані розповідає, що працюючи лікарем впродовж 40 років, бачив, як прогресує ця хвороба. Тому він радить батькам дослухатися до порад лікарів. Важливо робити терапію кожного дня. І я рекомендую всім мамам слідкувати за тим, як приймають лікування діти кожний день. Прислухатися до рекомендацій лікарів і лікувати дитину кожного дня, тоді вона росте краще. Перші ж пацієнти у нових палатах з'являться вже незабаром. Розраховані вони як для дітей, так і для дорослих. Це для кращого лікування та обслуговування львівські медики допоможуть рівненським колегам підняти свій фаховий рівень. Любов Данче, Роман Шикунець, випуск новин. Новорічна красуня вже прибула до Рівного. Працівники Тресту зеленого господарства почали встановлювати ялинку на головній площі міста. Більше про цьогорічне новорічне дерево розкаже Ірина Мороз. Ось вона, головна новорічна красуня міста. Ялинку привезли з базальтівського лісництва, що на Костопільщині. Дерево приблизно 70 років, висота 24 метри. Ялинка дуже гарна, в хорошому місці виросла, зелена, симетрична. Я думаю, ми кілька днів з нею попрацюємо і буде достойно цього. Працівники Тресту зеленого господарства розповідають, кожного року напередодні зимових свят їм доводиться ретельно шукати головну новорічну красуню у лісництвах. Процес цей не з легких. Кожного року доводиться шукати, треба шукати якісь під'їзні шляхи, нормальні умови, щоб можна було її взяти десь на якихось околицях лісу, на якихось дороги, щоб якісь були туди проложені. Самі робимо якісь просіки, щоб можна було до них заїхати. Ну така, трошечки робота цікава. Засяє новорічна красуня традиційно в День Святого Миколая, 19 грудня. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. Черга на сьогодні у мене вся інформація. Це був підсумковий випуск новин Рівного за тиждень. Я бажаю вам гарних вихідних, нехай щастить. До зустрічі. Зачіска ведучої від салону студії Алекса Матирного.